Доброго ранку, шановний Геннадію Леонідовичу, шановні присутні. У нас завершено весняні канікули, і учні 5-11 класів за постановою Кабінету міністрів продовжили навчатися дистанційно. Протягом останнього тижня ми провели опитування батьків наших учнів молодшої школи. За заявами батьків, така гарна цифра, 5555 учнів. Це 179 класів перейшли навчатися дистанційно. Повністю дистанційно, за заявами батьків, буде навчатися школа номер 100. Всі інші діти приступили до навчання в очному режимі. Ми отримаємо оперативне звернення батьків. Я користуюся нагодою, хочу ще раз повідомити, що якщо в організації можливості дистанційного зауваження або порушення, дуже радимо звертатися оперативно до департаменту освіти, і ми оперативно розв'язуємо ці проблемні питання. На даний момент в нас закрито 35 груп дитячих садочків і 2 дитячих садка цілком повністю. Це 154 та 75 садочок. Відповідно до постанови Кабінету міністрів, позашкільні навчальні заклади закрито, і навчання також відбувається в дистанційній формі. Це питання дуже часто задають батьки, чи працюють гуртки. Гурткам зараз у позаурочний час працювати в школах заборонено. У закладах освіти повністю забезпечено дезінфікаційні засоби та засоби індивідуального захисту, тому працюємо ми з дотриманням всіх вимог та норм діючого санітарного законодавства. Ще раз підкреслюю, що всі ті, хто має бажання або має потребу перевести дитину на дистанційне навчання, ми максимально цьому сприятимемо, розуміючи, що дистанціювання сьогодні дуже важливе.